Хобі, яке вийшло з-під контролю. Саме так свою пристрасть, а тепер вже й професійну діяльність позиціонують рекордсмени України з парного дрифту. Різновиду автоспорту, який стрімко набирає популярності у всьому світі. Які позиції станом на зараз мають українські пілоти, чи є відповідна інфраструктура у Дніпрі та області, знає наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Подолано 456 метрів за максимального показника швидкості 215 кілометрів на годину. Таким є рекорд України у паралельному дрифті, який на столичному автодромі «Чайка» підкорився тандему Артура Подлужного та Юрія Рака із команди «Прогрейс». Попри знаковість події, до свого досягнення хлопці ставляться доволі спокійно та передусім наголошують на просвітницькій місії. Це не ціль рекорд ради рекорду, це більше для привлечение внимания к автоспорту и, в частности, к дрифту. Ничего такого мы там не делаем в этом рекорде, того, что мы не делаем на соревнованиях. Міжнародна федерація автоспорту визначала дрифт повноцінним видом спорту ще 7 років тому. Свої професійні команди вже мають найпотужніші гравці світового автопрому. Власний еволюційний шлях пройшла й Україна. Від кількох десятків аматорських команд станом на зараз ми маємо близько сотні професійних та напівпрофесійних колективів. В ближайшие 5 лет дрифт может выйти на уровень Формулы-1, потому что он находится на закрытой площадке, либо там на оценимом участке, коротком, это до километра может быть. Если, например, в дисциплине такой, как ралли, и он идет лесами, полями образно, и зрителю не может ощутить весь кайф, то есть это только съемки и прочее, то когда приходят фаны, зрители и на трек, они прям стоят перед бетоном, где мимо проезжают машины, касаются его, там, много диму і так далі. Рекордсмени не лукавлять. Дрифт є видом спорту не з дешевих. На початковому етапі для обладнання напівпрофесійного авто вистачить і 10 тисяч доларів. Однак перехід на професійний рівень вимагає у десятки разів більших інвестицій. Бо ж на передній план виходять вага такого суперкара, його надійність і баланс. Уже не завжди рішає скіл пілота, важна ще й техніка, як це працює і наскільки она хорошо подготовлена. То есть то, что говорил Артур, уже началась гонка вооружений. То есть уже выигрывают часто автомобили с большими бюджетами, с большими ресурсами, ну и с вкатанными пилотами. Географія охочих займатися автодрифтом в Україні є доволі широкою. Проте повсякчас руба постає питання відповідної інфраструктури. Ганяти вулицями міст для дрифтерів є повним табу та ознакою несмаку. Розуміють це і спортсмени у Дніпрі, де з часом має з'явитися відповідний автодром. Нас приглашали как экспертов по обмену опытом и как экспертов в своей дисциплине обсудить постройку трека, который сейчас заложен образно уже фундамент в городе Днепропетровск. Там была кантри-кросс трасса. Окрім чемпіонатів України та міжнародних змагань, Подлужний та Рак готуються до підкорення світового рекорду з паралельного дрифту. У розділі швидкості він складає 251 кілометр на годину. Для цього потрібен необмежений простір, в ідеалі – злітна смуга одного з аеропортів. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу «Д1».